Друзі, привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А у цьому відео я покажу вам, як приготувати розчин, використовуючи який у себе на деревах, ви знищите всі мохи, грибки, лишайники і не залишите шансів для життя всім шкідникам та їх личинкам. І знати рецепт цього розчину дуже корисно, тому що прийшла весна і усі починають білити дерева звичайними покупними садовими побілками або ж суто вапном, що в кінцевому підсумку виявляється неефективним у боротьбі зі шкідниками. Тому що кора дерев, якщо її не обробляти кожен сезон, уражається грибками, мохами і лишайниками, а вони в свою чергу руйнують кору дерева. Вона починає тріскатись, а у ці тріщини починають проникати різні шкідники, які також знищують плодові дерева. Тому весняна обробка стовбурів дерев також важлива, як і зимова. Тільки зимова більше потрібна від опіків та від промерзання, а весняна спрямована на боротьбу та знищення всіх шкідників та хвороб. Я вам покажу приготування обробки на невеликому обсязі, а вам, якщо потрібно більше, то збільшуйте пропорційно кожен із інгредієнтів. По-перше, знадобиться водоемульсійна фарба. Можна використовувати як для фасаду, так і для внутрішніх робіт. Але якщо будете використовувати для внутрішніх робіт, тоді вона повинна бути латексною, щоб краще та довше трималася на корі дерева. І потрібно її буде лише пів літра. Також знадобиться чиста вода, теж пів літра. Потім ми будемо використовувати залізний купорос та вапно. Залізний купорос можна придбати у будь-якому садовому магазині, а вапно можна використовувати те, яке продається у будівельних магазинах. Беремо одну столову ложку залізного купоросу і ретельно перемішуємо її, щоб усі грудочки розчинилися в пів літра води. І у нас виходить ось такий коричнево-жовтий розчин. Тепер беремо вапно. Для приготування розчину нам знадобиться 5 столових ложок з гіркою. Але взагалі дивіться на ваш розчин, яким він вийде, тобто його консистенцію. А саме його консистенція має нагадувати негусту сметану. І також ретельно перемішуємо. Тому що вапно при потраплянні у воду береться комками. Тому його потрібно дуже добре перемішати. І у вас повинен вийти розчин такого кольору. Я б назвав його темно-зелений. Потім цей розчин нам потрібно змішати з водоемульсійною фарбою. А водоемульсійна фарба в цьому розчині виступає як затверджувач. Мається на увазі, що при весняних та літніх дощах у вас цей розчин з кори дерева не змиється. Якщо взяти просто змішати залізний купорос і вапно, такий розчин легко змивається при перших дощах з кори. Тепер все разом добре вимішуємо до однорідної маси. Як ви бачите, краще використовувати велику тару, так буде зручніше. Думаю, ви помітили, що розчин виходить густим, але ми додаємо туди води і доводимо його до більш рідкої консистенції, як я і казав, щоб було схоже на рідку сметану або як стандартна водоемульсійна фарба. Та й власне приступаємо до побілки. Завдяки цим усім інгредієнтам грибки, мохи і лишайники від цього розчину загинуть прямо на очах. Також потрібно потрапляти під кору і в усі тріщини, а також він припікає рани та знищує всіх шкідників і їхні личинки. Також можна і потрібно обробляти рани на деревах. Наприклад, якщо ви зрізали гілки по весні, то замажте цим розчином усі зрізи. Спочатку розчин на дереві здається жовтуватим, але потім після висихання він стає білим, тому що в його складі є вапно. Відповідно, ваші дерева будуть знезаражені та захищені, а також матимуть гарний вигляд. І як ви можете бачити, побілку потрібно робити не на пів метра від землі, а покривати увесь штамп і товсті скелетні гілки, які, власне, більш за все зазнають поразки. І саму обробку краще зробити після весняних дощів, щоб вона встигла як слід висохнути. І тоді вона весь сезон захищатиме ваші дерева. Тому обов'язково перед побілкою слідкуйте за прогнозом погоди. Так що, друзі, якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!